тобою чергова серія Аграрварду. І саме сьогодні ти отримуєш унікальні враження від перегляду цієї серії. Адже саме сьогодні ми розповімо тобі про творчі колективи Сумського національного аграрного університету. І ще раз покажемо, що саме наші студенти найяскравіші, найталановитіші. І саме ти зможеш знайти в нашому університеті свій потенціал та відкрити нові таланти. Тож поїхали! У Сумському національному аграрному університеті створено максимум можливостей для реалізації творчого потенціалу наших студентів. Кожен зможе знайти для себе спосіб розвиватися та з користю проводити вільний від навчання час. А справжньою гордістю СНАУ є його танцювальні колективи. Їх у нас аж три. А для тих, хто цінує українську культуру та колорит нашої мальовничої країни, запрошуємо приєднатися до народного ансамблю народного танцю «Весна». Тут на вас чекають запальні танці, яскраві народні костюми і справжня українська душа, широка і щира. Про можливості, які відкриває цей колектив, поговоримо з керівницею Ольгою Євгенівною. Доброго дня, шановні друзі! Я рада вас вітати з цими новорічними святами. Чому займаємося народним танцем? Бо ми продовжуємо традиції нашого народу. Народному ансамблю народного танцю «Весна» в цьому році виконується 35 років. Наш колектив приймає активну участь у різних всеукраїнських та міжнародних конкурсах-фестивалях. Моїм основним завданням є пробудження студентів, зацікавленості та любові до українського народного танцювального мистецтва, естетичного смаку та творчої самостійності, виховання патріотично налаштованої молоді. Тож запрошую вас всіх до нашої весни! А для тих, хто цінує сучасні стилі танцю, саме для вас зразковий ансамбль сучасного танцю «Шарм» відкриває свої двері. Я вас вітаю в нашій ошатній танцювальній залі. Це місце, в якому ми проводимо найбільше часу. Наш ансамбль був заснований в 2002 році. У 2017-му ми здобули звання «Зразковий». Для мене і для моїх студентів колектив – це сім'я. Моя головна задача – навчити людину не танцювати. Моя головна задача – навчити людину вільно себе почувати. Основний напрямок мого колективу – це контемпорарі, модерн і класичний танець. Мене постійно питають, чи можна записатися на танці, чи я зможу танцювати. Ось чесно, особисто для мене не зрозуміло такі питання. Якщо ти хочеш танцювати, ти йдеш і танцюєш. Нема ніяких вікових обмежень, фактури, так, худити чи повненький. Головне, що ти хочеш. Якщо ти хочеш, іди сміливо до цілі. Тому для мене, коли питають, чи можна займатися танцями, не можна, а потрібно займатися танцями. Тому я вас чекаю в нашому колективі. Справжньою родзинкою нашого хореографічного життя СНАУ є зразковий ансамбль сучасного бального танцю «Свей». Вишуканий бальний танець, перемоги на міжнародних та всеукраїнських конкурсах і фестивалях, участь в університетських та місцевих заходах – все це чекає на вас саме тут. Один з керівників ансамблю Юрій Сергієв погодився розповісти нам, чим же саме корисне заняття бальної хореографії та як приєднатися до його вихованців. Ну, якщо ми будемо з вами казати про бальні танці, то бальні танці – це найбільш популярні танці в світі. Професійні спортсмени, які займаються бальними танцями, вони отримують фізичну насолоду від того, що вони роблять. Бальні танці, вони розвивають внутрішні м'язи.
А внутрішні м'язи – це м'язи, які підтримують наші внутрішні органи. Тобто людина становиться ще здоровішою. Вони розвивають наші суглоби, вони розвивають наші м'язи, вони розвивають наш позвоночник. Тобто ми становимося рівніше, і сколіозу тут не буде ніколи. Бальні танці – це танці, які надають можливість будь-якому студенту, будь-якому виконувачу бути більш комунікабельним. Чому більш комунікабельним? Бо ми з вами спілкуємося один з одним, коли танцюємо. Бальні танці – це парні танці, і чоловік набуває навичків спілкуватися з жінкою, а жінка з чоловіком. Але ж це ще й командні танці. Якщо розглядати ансамбль сучасного бального танцю «Свей», то ми виконували свої танці у композиції. Тобто кожен повинен бути частю команди. А частина команди – це те, що потрібно любому управлінцю. Він повинен знати, як вести себе з своєю командою, з якою він буде спілкуватися. Ми можемо дуже багато розказувати про користь бальних танців. Ще ми можемо сказати, що вони роблять людину більш дисциплінованою. Якщо ви дещо змогли там пропустити, запізнитися, то на заняття бальних танців ви ніколи не запізнитесь. А бальні танці, вони надають самопевненість людині. Ти йдеш давати курсову роботу і не можеш сказати ні слова. Чому? Бо ти не впевнений в собі, ти зациклений, ти не можеш виразити своїх думок. Коли ти займаєшся бальними танцями, і після одного, двох, трьох концертів, де ти будеш приймати участь, ти будеш чувствувати себе вільним. А це вже дуже гарна риса для керівника підприємства, будемо так казати. Тобто студенти, вони навчаються бути впевненими в собі і виражати свою точку зору. Прилюдно, будемо так казати. Ще ми можемо сказати, що бальні танці, вони дають студентам можливість бути реальним у цьому світі. Чому? Бо участь у конкурсах, у концертах, які відбуваються не тільки у Сумах, не тільки в Україні, а й за кордоном, тобто мандрівки, які відбуваються колективом разом, вони надають особистих емоцій. А ці емоції, ви знаєте, щастя, що таке щастя? Це якась краплинка, так? Ми зразу забуваємо, що відбувається. Але в цьому випадку ці краплинки, їх дуже багато, вони складаються в один ковшик, і ти набуваєш досвіду. Часто люди, вони не можуть згадати гарних якихось речей, які відбувалися з ними в житті. Але коли вони займаються танцями, коли вони дійсно мандрують з колективом, то це дуже сучасно і це набагато цікавіше, будемо так казати, якщо ти будеш разом. Я запрошую усіх ансамбль сучасного бального танцю «Свей» Сумського національного аграрного університету. Я особисто почала займатися у «Свеї» тоді, коли ще була студенткою коледжу Сумського національного аграрного університету. Ми маємо групи для студентів, але не тільки для них. Наші ряди поповнились також викладачами нашого університету, і ми маємо хобі-клас. А колись ми мали тільки 4 дитинки, які виховував «Свей», а зараз це вже 40 школярів, які навчаються у різних школах нашого міста. Спогади, подорожі, справжня дружба, любов – всі ці емоції в мене викликає ансамбль сучасного бального танцю «Свей». Наші студенти – володарі гран-прі у міжнародних фестивалях «Гранд-фест» місто Київ, «Квіткова феєрія» місто Умань, «Танцююча нація» міста Суми та «Соул-фест» міста Харків. Студенти, що танцюють у «Свей», здобували перші місця та гран-прі. Перші місця ми отримували у місті Батумі, Києві, Миргороді та Дніпрі. Ну а гран-прі – у міжнародних фестивалях, таких як «Гранд-фест» місто Київ, «Квіткова феєрія» місто Умань, «Танцююча нація» місто Суми, «Соул-фест» місто Харків. Ми є у Інстаграмі, Фейсбуці та Ютубі. Дивись та приєднуйся до нас. Для тих, хто не уявляє своє життя без вокалу, саме для вас в нашому університеті працює академічний хор «Юність», який також не раз доводив свою майстерність у різноманітних змаганнях та конкурсах та допомагає відкрити вокальні таланти наших студентів. Приємним бонусом стане можливість записати пісню та кліп.
А студія звукозапису Snow Music з радістю допоможе тобі. А це його керівниця Аліна Костянтинівна, яка розповість нам, чи будь-хто може співати. Та що ж робити, якщо ведмідь на вухо наступив, а співати так хочеться? Так, наш колектив «Студентський академічний хор «Юність» об'єднує в своїх лавах всіх-всіх-всіх, хто любить співати і всіх, хто хоче навчитися співати. Ми запрошуємо до нашого колективу студентів, співробітників нашого університету, всіх любителів і аматорів хорового співу. Нашому колективу в цьому році виповнюється 20 років. Хор об'єднує, хор є дружбою, для багатьох студентів любов'ю. Музика – це натхнення. Спів – це велика насолода і велика радість. Дякуємо вам! Запрошуємо всіх бажаючих співати до студентського академічного хору «Юність». Якщо ви не можете уявити своє життя без гумору, то студія КВК до ваших послуг. Саме тут ваш талант знадобиться якомога ліпше. Яким же саме чином КВК допомагає розвиватися нашим студентам? Про це сьогодні з перших вуст ми почуємо від Насті, учасниці нашої студентської команди КВК. Так, взагалі КВК – це не лише про гумор, це також про написання крутого матеріалу, це про створення нових форматів, також це про створення крутих образів, щось нового. Так само разом з КВК ви покращуєте ваш скіл в умінні користуватися своїми емоціями, розвиваєте ваш акторський потенціал і навчаєтесь правильно себе подавати. Найголовніший момент особисто для мене – це те, що завдяки КВК ви отримуєте вміння посміятися над собою, що допомагає позбутися комплексів і вчить ставитися до життя простіше, з легкою іронією, що не раз рятувало мене від депресії. Я можу говорити на цю тему ще дуже і дуже довго, тому що вже жити не можу без гумору, сцени і сміху. Але найкраще відчути всі ці емоції самостійно, і тоді стане зрозуміло, ваше це чи все ж таки краще направити свою енергію в інше русло. Настю, щиро дякуємо тобі за унікальне інтерв'ю. Всім чудового настрою і пам'ятайте, що сміх продовжує життя. Ну а я не прощаюся, я кажу до скорої зустрічі. А також у тебе є можливість проявити себе у спорті, записавшись до однієї з чисельних секцій нашого університету і стати таким же сильним, струнким, як наші студенти. А для тих, хто небайдужий до навколишнього середовища, соціальних та екологічних проблем сьогодення, активна група волонтерської роботи Сумського національного аграрного університету запрошує приєднатися до доброї справи разом. Тож не гай часу і поспішай відкривати нові грані свого таланту у СНАУ. А якщо ти займаєшся в колективах, про які ми говорили раніше, то залишай свої відгуки в коментарях. А ми уже поспішаємо готувати для тебе нову серію нашого онлайн-серіалу. До нових зустрічей!